Сам виходець з Львівської області, народився в Жидачівському районі, вчився в Дрогобицькому педагогічному інституті за першою освітою вчитель, за другою освітою економіст, закінчив Тернопільську академію народного господарства. Працював першим секретарем райкому комсомолу. Зараз модно кажучи, тепер була епоха партійців, тепер епоха комсомольців. Попадаю в ту обойму, напевно, не випадково, тому що познайомився з Таїпком в 90-му році, будучи делегатом 20-го з'їзду комсомолу Радянського Союзу, ще тоді в Москві. Дві неділі проходив з'їзд, було дуже достатньо часу для того, щоб познайомитися з людьми. Таїпко на той час представляв таке радикальне крило оновлення комсомолу, так звана Тюменська група. Хто буде цікавитися тими речами, зможе прочитати. Тобто це була група, яка виступала за конфедеративний устрій комсомолу, за якусь децентралізацію і так далі. Це були смут'яни в той час, Шлапак Олександр Віталійович, який нині в адміністрації президента працює. Це коло людей, з якими я тоді познайомився. Шлапаком, правда, був знайомий трошки швидше, ще по комсомолу у Львові. Після того працював з 90 по 95 рік заступником голови райвиконкому, керуючим справами райвиконкому Буської адміністрації районної, Буської районної ради. Там були просто ті перетрубації, чисто зв'язані з юридичними моментами. Ви пам'ятаєте, ради об'єднувалися, роз'єднувалися. Це тільки такі нюанси, але 5 років працював на владі на посаді заступника. З 95-го року по 2007 рік працював в Приватбанку директором Буської філії, яка об'єднувала Буський, Бродівський, Радехівський, Кам'янку-Буський райони. 4 райони входило в структуру Буського Приватбанку. Після того працював заступником директора Приватбанку Західного управління у Львові. І 3 роки працюю заступником директора Укрсоцбанку на площі Міцкевича 10 в місті Львові. Одружений, маю 3 дітей. Старша дочка викладає в університеті, зараз захищає кандидатську дисертацію. 2 молодших, в мене близнюки, чи двойняшки, чи як це називається правильно. 5-курсники, магістри Львівського банківського інституту. От коротко про багатодітна сім'я, так?